Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ, в студії ведучий, доцент Сумського державного університету Олег Туляков. Шановне товариство, сьогодні наш випуск присвячений конкретній події, проєкту наших друзів, наших партнерів, громадської організації «Агенція творчих подій», а конкретно арт-медіапроєкту «Культурний острів». 12 квітня поточного року у Театрі юного глядача, що у Сумах, відбулася шоу-презентація лауреатів «Культурного острову». Сьогодні мій співрозмовник Лариса Ільченка, головний редактор медіапорталу «Агенція творчих подій», громадська організація «Агенції творчих подій», співзасновник цього медіапорталу. Лариса, розкажіть в цілому про проєкт, що він уявляє із себе. Добрый вечер. Хотелось бы сказать, что арт-медиапроекту «Культурный остров» в этом году уже 5 лет. В марте исполнилось. Вот, проект, с одной стороны, достаточно прост, но уникален в том плане, что за целый год мы смотрим, как люди себя проявляют творчески. Различные люди, организаторы, художники, поэты, писатели, критики. То есть абсолютно разный спектр, потому что творчество — это все-таки подход к жизни неординарный. Мы смотрим этих людей, и выбирается семерка. Необычным образом всеми жителями культурного острова, в этом году их уже 37, демократическим путем выбираются эти люди, и потом происходит шоу-презентация. Это уже такой второй период, собственно говоря, проекта, когда происходит он в театре ТЮЗ. Люди приходят посмотреть на этот концерт и на презентацию, больше узнают о творческих людях, больше узнают о том, как у нас все происходит творческая жизнь в городе. То есть именно для этого, для популяризации творческих людей, их проектов, их деятельности и предназначен этот проект «Культурный остров». Знаете, Лариса, я дуже люблю місто Суми, і серед тих ознак, у зв'язку з якими я люблю це місто, це та, що тут є своя богема, свій Монмарт, і ось ваша діяльність, вона дуже імпонує і вона дуже важлива, оскільки ось об'єднати їх, таких непростих людей, кожен з яких є, як казав філософ Сковорода, мікрокосм, це ну, по-перше, треба бути авторитетом серед них, правильно? Тому я так думаю, що це було під силу вам, як менеджеру, і поету, громадському діячу, директору громадської організації «Агенція творчих подій» Ігорю Касьяненка. А зараз давайте послухаємо, що він говорить про проєкт. «Культурний острів» – це арт-медіапроєкт, який було створено 5 років тому Агенцією творчих подій і медіапорталом ЕТС. Його мета і місія полягає в тому, щоб якось об'єднати творчих людей Сумщини. І головне – це популяризація творчих людей, тому що творчість вона створює якусь особливу атмосферу, і в цій атмосфері народжується краще, що може тільки відбуватися. В наших Сумах насправді багато дуже творчих людей. Вони всі навколо кожного, практично навколо кожного з них існує якесь творче пространство, таке простір, який робить такий, ну, як нам здається, істотний внесок в те, щоб в Сумах все було краще і добро перемагало зло, як нам здається. Ми вже 5 років проводимо цей проєкт, він спочатку був такий невеличкий, і ми зібралися, перші було 7 лауреатів, і ми зібралися в такому невеличкому приміщенні, і в СумДУ, до речі, і там було просто, ми так нагородили їх, поговорили самі, і домовилися, що наступного разу вже виберуть всі вони, запропонують яких учасників і виберуть наступну сімку. І так кожного разу ми вибираємо сімку за сімкою, сімку за сімкою. І так вже наразі більше 35 вже у нас є учасників, остров'ян. Ми таки придумали ще диплом, він називається «Віза». Ну, тому що «Віза», по-перше, ми тоді починали, ще не було безвізового режиму, а по-інше, ну, це просто така формальність, яка показує, що ця людина вже пройшла через ці ворота. Насправді, у нас дуже багато творчих людей. Ми очікуємо, що на культурному острові буде більше там 100 і так далі. Людей з наступного року знову буде залучатися область, і все більше і більше залучатися область. Поки що це якось крутилося в Сумах тих, кого ми бачили, але вже ми більше бачимо людей з області. І таким чином проєкт буде розширюватись і, ну, включати в свою орбіту все більше і більше яскравих особистостей.
Лариса, ну от гортаючи цей буклет, який присвячений цьому проєкту, шоу-презентації, відкриває тут Аня Черненко, художник, номінація «Чарівний ліхтарик». Розкажіть про неї декілька слів. Ну, если мы говорим в связи с передачей «Точка роста», мы говорим об общественной деятельности как бы людей, которые попали на культурный остров, лауреаты, то, конечно, Анна Черненко не просто художник, она рисует свои картины абсолютно на волонтерских условиях, в различных клиниках. И, конечно же, когда дети, особенно дети, уходят по этой клинике, да, у них не очень хорошо, не очень плохо на душе, да, но они видят этих ангелов, с которыми они могут пообщаться каким-то образом, то, естественно, им становится легче и проще жить. Вот. И, собственно говоря, можно в каждом лауреате можно найти такую общественную составляющую его деятельности. То есть он все равно частичку себя дарит людям, дарит социуму. И, собственно говоря, вот наш культурный остров, он и его задача состоит в том, чтобы сформировать какой-то такой общую систему ценностей, которую и мы можем представить общественности, которая вокруг нас, социум. Да, вы знаете, вот я абсолютно уверен, что каждый тут номинант гідний того, щоб розповісти про нього, і ми готові це робити, але не так багато у нас часу, тому я абсолютно суб'єктивно, буду просити вас розповісти про тих, кого я знаю. Ось, зокрема, театр поетичної пісні «Ля Шансон», я був дотичним до становлення цього колективу ще у 90-х роках. От, і я бачу, що вони серед номінантів і на цей раз, да? Да, звісно, абсолютно вірно, тому що вони пропагандують не просто поэтическую песню, а пропагандирует город Сумы в том числе. Вот. Не только у нас в Сумах, не только даже за рубежом города Сумы. Ну вот они недавно только что приехали из Праги, представляя свою концертную программу. И, конечно, там их уже полюбили и просто рады каждому их приезду. Знаете, знову ж таки, будучи абсолютно субъективным, вот, ну, напевно, це для мене має бути сором. Ну, от про Євгена Фулєрова, літератора-критика, я його тексти прочитав у зв'язку з його смертю, на жаль, от, яка нещодавно була, царство небесне йому. Ну, дійсно, талановиті тексти, хотілося, щоб ви декілька слів про нього сказали. Ну, да, Євгеній Фулєров ушов в мир иной. Вот, ну, собственно говоря, он был очень критичен, при этом переживал за свои критические высказывания, то есть такой был активный очень человек, и я думаю, что город Сумы немножечко, так скажем, потерял в его лице критика, такого критика, как сказать, объективного критика со своим глубоким мышлением. А от я так думаю, що це сподобається жінкам. От Лариса Ванієва, керівник народної дизайн-студії «Артель Мода». Тут і ж такі, да, є у вас номінанти? Є такі номінанти, да. Тобто, звісно ж, ті колекції, які вона творить, то же саме общественне направлення состоїть в тому, що з цими колекціями вони виїжджають в Київ на покази мод, участвують в Fashion Week в Києві. Вот, и привозят призы. То есть это различных номинаций, я имею в виду, различного возраста. Дети привозят эти номинации, привозят эти призы. Плюс ко всему, в прошлом году они ездили в Испанию, опять-таки представляли Украину и имели большой успех. А от ще хотілося би поговорити про Сергія Тихенка. Це мій колега, він кандидат економічних наук. Я з ним працював поруч певний час. І ви знаєте, що я хочу сказати про нього? Що от навіть у соціальних мережах, знаючи, що Сергій був на певних заходах, чекаєш, коли він опублікує фото. Кожне фото, ну от витвір мистецтва. Як він це от вміє знаходити такі миті та переносити їх на фото, ну для мене це захоплення, для мене це загадка. Я теж дивлюсь, що він серед номінантів, да, у вас? Да, ну, как, кстати говоря, фотографии замечательные. Было у Сергея несколько выставок. Вот, но в сам, так скажем, в сам буклет и в сам в жителей культурного, к жителям культурного острова Сергей был попал по какой причине, собственно говоря, это был первый год. И тогда, на тот момент,
при Банковской академии был создан музей денег. И это, конечно, уникальный музей, потому что другого такого в Украине нет. Это вот, поэтому музей был замечательный, уникальный. Он в Сергее проводил там экскурсии. Знал об этом деле все досконально, и поэтому мы с удовольствием ходили, люди ходили с удовольствием в этот музей. Поэтому вот такая номинация у него — «Машина времени». То есть при помощи денег переносить людей в прошлое и даже в будущее. Ось тут написано: присуджено за створення креативного музею простору, де через історію грошей розповідається про історію становлення української держави. Тобто людині вдалося, так розумію, через з допомогою демонстрації грошей розповісти і про державу, да, становлення української держави. Абсолютно вірно, тому що кожна власть, яка приходила, вона вводила, звісно, як момент управління людьми, свої гроші, і це все відражається на банкнотах, да, на каких-то купюрах і так далі. От Сергію вдалося вот всю эту историю выстроить в таких вот экспонатах, которые демонстрируются в его музее. Мені, знаєте, чомусь подумалося, що ось під час Української революції 17-21 років там ходило 4 квадрильйони грошей. Оце зіткнення різних ідеологій, зіткнення різних проєктів розвитку, воно виявилося і в грошах. Звичайно, що це шалена гіперінфляція, я це розумію, але це інша справа. А от Юрій Петрушенко, ну да, доктор економічних наук, зав кафедри міжнародної економіки Сумського державного університету, мій колега, громадський діяч, номінація «Місце зустрічі». Це за, я так зрозумів, за його проєкт, за центр навчання дорослих. Абсолютно вірно, да? за цей центр навчання дорослих, тому що от як Юрій, в этом году було дуже цікаво со всіми общатися лауреатами, причому ми зустрічались в кафе і садились и говорили, потому что люди уже многие, которых мы просто не знаем, оказались на культурном острове. И это общение всегда затягивалось часа на 2-3, просто не хотелось расходиться, потому что каждый лауреат очень-очень интересен. И вот мы как-то говорили с Юрием Петрушенко, вот он нам рассказывал, откуда появился вообще центр развития дорослых, появился оттуда, что он ездил, был в Германии и видел, как там созданы народные университеты, которые поддерживают государство, но в том числе в количестве 10% оплачивают и сами люди, которые посещают эти народные университеты. И задача их как раз в том, чтобы все, кто приходит, у них есть возможность научиться чему-то новому, обучаться всю свою жизнь. Потому что каждый день у нас появляются какие-то гаджеты, приходят какие-то новые слова. То есть все это нашу жизнь насыщает. И вот как раз держаться на волне, быть на уровне современности, не отставать от молодежи, да, но и быть, так скажем, активным, как раз вот эти народные университеты в Германии помогают. И вот Юрий Петрушенко попробовал создать и такой центр в нашем городе. Поэтому здесь можно научиться и социологии, и культуре, и какому и театру, и урбанистики. То есть проходят разные встречи, и, конечно, вот это огромный-огромный плюс, за что ему большое спасибо. Давайте послухаем, что говорит про цей захід Мельник Олена Петрівна, начальник управления культури Сумської обласної державної адміністрації. Два роки назад, коли до мене звернулися організатори проєкту Лариса Ільченко і Ігор Касьяненко щодо підтримки управлінням культури даного проєкту, в мене не було жодного сумніву, коли я ознайомилась з тим, що було до цього вже в попередні роки, і побачила, які яскраві особистості, які цікаві постаті, які дійсно є перлинами на мапі Сумщини, увійшли вже до культури острову. І ми підключилися фінансово, підключилися організаційно. І в цьому році ви бачите, наскільки знову ж таки яскраві і ні на кого не схожі особистості увійдуть до членів культурного острова. Я дуже хочу висловити слова подяки і Ларісі, і Ігорю за їхню творчість, за їхнє натхнення, за їхнє прагнення робити щось нове. Ви розумієте, таких людей завжди хочеться підтримувати. А ще у нас втрьох виникла ідея наступного року трошечки розширити цей проєкт, щоб він не тільки був міський, а щоб до культурних острів'ян входили і яскраві постаті міст і районів Сумщини. Скажіть, будь ласка, от
У нас громадська організація «Фонд регіональних досліджень», яка займається проблемами соціально-економічного розвитку Сумської області та й України в цілому. У вас громадська організація, яка займається творчими процесами, і гарно, що ми співпрацюємо. Ось чому. Ну, аналізуючи історичні події, особливо ті події, коли вдавалося певним суспільством, певним націям досягти якісних змін свого життя, це не обов'язково революція, хоча і революцію в тому числі. Я це називаю позитивні революції. Ті, які призвели дійсно до змін позитивних, до підвищення рівня добробуту населення, культурного рівня і так далі. І от цей аналіз дає підстави стверджувати, що там роль у цих творчих людей, вона була дуже великою. Поету, художнику, музиканту, йому, Богом, природою надана ось така унікальна можливість відчути, що треба зараз народу, відчути цю народну душу і пробудити народ до активної діяльності. От, і досягти у цих якісних змін. Дуже б хотілося, щоб і в Україні такі якісні зміни були. Бо, ви ж дивіться, по соціологічним опитуванням 80-90% населення чекає на все ж таки ось таку силу, яка призведе до таких якісних змін. Який ваш погляд на цю проблематику? На проблематику залучення творчих людей до ось такої суспільно-корисної праці? Я думаю, что творческие люди, ну не то чтобы так ждут отмашку, да, то есть каждый из них творит, живет, но все равно смотрит, что происходит, и в любом случае как-то присматривается к обществу, к социальным его потребностям. И в любом случае, то есть если это каким-то образом вот совпадает с его духовным настроем, желанием, то, конечно же, он тогда идет вперед, абсолютно, скажем, агитирует всех, просто-напросто зовет людей вперед. І це происходит естественным образом абсолютно. Ну, знаєте, щоб такий цикл у нас був розмов про творчих людей, то ми розпочали з Ані Черненко, да? А от йти в лікарню, розписувати стіни, це означає поділити біль, поділити страждання, да. Правильно, дітей. Абсолютно. Треба для цього бути готовим. Треба дійсно виділити частину, і немаленьку частину своєї душі, своїх зусиль для того, щоб писати картини саме там. І велике дяка усім цим людям, які дійсно займаються ось такою діяльністю. Давайте послухаємо, що про проект говорить Цибульська Наталія Олексіївна, начальник відділу культури та туризму Сумської міської ради. Це наш чудовий арт-проєкт «Культурний острів». Це безумовна подія у місті, тому що очікувана подія, тому що об'єднує людей, небайдужих до культури, які щось роблять цьому прошарку, що завжди це несподівані такі, можливо, для більшості людей особистості, але дуже відомі, які дуже багато роблять у місті, взагалі в області, в Україні, які відомі і за межами нашого міста. І, звичайно, що я вважаю цей такий соціальний проєкт, тому що він підтримує творчу ідею, творчу наснагу. Люди, які є номінантами проєкту, вони дійсно, ну, мабуть, я вважаю, що відчувають себе і потрібними, і дійсно такими, що щось дають, віддають, тому що багато зусиль йде на творчість, на якісь події, але коли людині вчасно говориш добрі слова і дійсно кланяєшся, кажеш величезні вам слова подяки, то це дуже-дуже корисно і вчасно це робити, це завжди правильно. От скажіть, будь ласка, які перспективи цього проєкту надалі? 5 років минуло, я дивлюся, що проєкт успішний, вам дійсно вдається цих людей об'єднувати, інтегрувати, бути цікавими. Я був у залі театру юного глядача, я бачив, що він був заповнений, що людей було багато, причому, що характерно, люди були різні.
абсолютно різні, з різних соціальних прошарків. Я навіть класифікувати не міг їх по, як, по скажімо так, видам. Та, просто різні люди, які дійсно щиро цікавляться. Я зустрів знайомого, він робітник, він слюсар. Я просто з подивом побачив, що людина прийшла на цей культурний острів. Він тримає оцей запрошення. Да, я спитав, що ти тут робиш. Мені цікаво. І я побачив, що він дійсно цікавий, бо я знаю, що це не та людина, яка просто так там кудись приходить. Це людина зайнята, у якій там родина, є свої клопоти. І він слюсар, гарний слюсар. Ну, я побачив його там і дуже зрадів. Як ви бачите перспективи? Буде розвиватися проєкт? Які задачі ви ставите надалі? Конечно же, проект развивается, становится лучше и интереснее каждый год, то есть, потому что это вот творческое направление, оно его невозможно, так скажем, сдержать. И вот в следующем году мы уже просто-напросто будет написано положение, по какому не просто жители культурного острова выбирают людей, но и можно самим будет подаваться на этот культурный остров. Вот будет такое положение, и люди будут иметь возможность заявить о себе, так скажем, не через жителя культурного острова, а самостоятельно. Поэтому мы, так скажем, выходим уже на такие областные позиции, как минимум, а дальше будет видно. Масштабы якось змінятся. Я так зрозумів, що тут зараз зосереджено на місті Суми. Да, є проекти, місті, щоб розширення на Сумську область. Вот, конечно же, я же о чем и говорю. То есть будут люди подаваться сами, конечно же, это из области, потому что нам пойти посмотреть на эти проекты и чтобы их внести в список лауреатов невозможно, поэтому это будет сопровождаться видеоматериалами, конечно же, и тогда будут делать вывод и как-то звать вот людей из области на этот проект. Плюс ко всему, конечно же, нам очень приятно и радостно, что нас поддерживает отдел культуры города Сумы, областной отдел культуры тоже точно так же поддерживает. Поддерживают сами островитяне, потому что вот Сергей Гуцин, он говорит, я с вами на всю оставшуюся жизнь, сколько будет у нас культурных островов, я готов дарить каждому лауреату фирменную чашку. Говорит, придумывайте только дизайн, пусть это будет каждый дизайн новый в каждый год. Вот, и такие чашечки, то есть как будто наши лауреаты получают в подарок. И это здорово, это приятно, когда утром ты просыпаешься, наливаешь в какую-то такую необычную чашку кофе или чая, и у тебя начинается с хорошего настроения, начинается утро. Ви знаєте, Валерій Борзонов – це постійний експерт нашої передачі, кандидат економічних наук. Він член правління громадської організації Фонд регіональних досліджень. Він говорить про те, що от на рівні громад от Сумської області є така проблема, що всі ми якось живемо своїм окремим життям, і без цієї соціальної відповідальності, без інтеграції, без усвідомлення, що ми є одна спільнота, навряд чи нас чекають які гарні перспективи надалі. І на мій погляд, роль цих творчих людей у даному разі дуже важлива в плані інтеграції в єдину спільноту всіх людей, які проживають на певній території. Конечно же, потому что каждый из этих людей, которые вот оказались лауреатами культурного острова, это как такой рэперная точка, да? Каждый имеет своих поклонников, своих читателей, почитателей, их из творчества, как людей и, так скажем, и как творческих людей и обычных людей. И поэтому, конечно же, когда они собираются вместе, уже культурный остров, это не 35 людей, а за каждым из них стоит огромное количество людей. Вот, и все они вместе думают о чем-то хорошем. Вот. И когда эта творческая мысль, то есть она все равно будоражит как-то. И я думаю, что это приведет точно так же к хорошим, позитивным переменам, изменениям. Вот. По крайней мере, есть такой импульс. Дякуємо, Лариса, що сьогодні були в нашій студії. Ми бажаємо усіляких гараздів і вам, і проєкту. Шановне товариство, на передачі «Точка росту» ми сьогодні розповідали про проєкт «Культурний острів», який об'єднує творчих людей Сумщини. Сподіваємося, що вам було з нами цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.